Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах. Грають у сніжки, жбруляють комети, бігають під веселкою та долають естафети. Так проходять уроки цікавої фізкультури у Жмеринському ліцеї номер 3. Другий рік поспіль у навчальному закладі їх проводить переселенець із Лиману Олексій Качан. Ще в 2019 році ми започаткували свій власний авторський проєкт, я назвав його «Цікава фізкультура», і почали його впроваджувати через інтернет, засоби масової інформації, ну і з вчителями Донеччини, іншими областями, на той час це було 7 областей, і ми впровадили такий проєкт, який хотіли продемонструвати наше напрацювання з інвентарем, справами, формами, методами, технологіями і показати всім вчителям, як можна зробити урок цікавим та неповторним та захоплюючим. На уроках фізкультури в ігровій формі Олексій Качан заохочує дітей до здорового способу життя. Займається з учнями молодшої школи. Каже, його кредо, дитина повинна радіти кожній хвилині на уроці. У нас інвентар – це багато ігрових парашутів різних модифікацій, це корекційні драбини, сніжки, комети, пісочниці. В тому числі ми використовуємо технічні, такі, скажімо, складні прилади, ми використовуємо віртуальну реальність, ми використовуємо ігрову консоль, ми танцюємо з різними країнами світу і змагаємося прямо з нашого залу, з нашими учнями. Ну, тобто намагаємося всім продемонструвати і показати, який може бути сучасний урок фізичної культури. Подобається, що дуже весело і все цікаво. За допомогою парашуту ми підкидаємо м'ячики і граємо різні ігри. У нас дуже гарний вчитель. В нас були такі естафети, тунелі, пригання по кубіку, розминаємось, вправи всякі, які він показує, робимо. За версією Global Teacher Prize Ukraine 2024 Олексій Качан увійшов до топ-10 кращих вчителів України. Загалом заявок цьогоріч подали 3000 педагогів, розповідає Олексій Качан. Я був єдиний представник Вінницької області, єдиний представник предмету фізична культура. Десятка – це вже гарне досягнення, ми увійшли в сім'ю глобалістів. Наталія Левицька каже, за колегу рада. Сучасні діти хочуть чогось нового, чогось ефективного, чогось яскравого, чогось цікавого. Тому і ми маємо думати, як зробити їхнє життя цікавішим і яскравішим. Якраз у Олексія Анатолійовича виходить на всі 100. Він має для цього устаткування, він має методику, а найголовніше – це любов до дітей. Вони до нього біжать більше, як до нас. Ми навіть йому заздримо інколи. Тому що днів оцих, коли є фізкультура, вони дуже чекають, з нетерпінням. Кінцеві результати конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024 будуть оголошені 5 жовтня. Серед претендентів оберуть трійку кращих. Призовий фонд виграшу – 1 мільйон гривень, каже Олексій Качан. Свій у разі перемоги планує витратити на реалізацію освітнього проєкту. Буде в нас національний марафон «Цікава фізкультура», на якому ми в кожній області приїдемо і продемонструємо, якою може бути цікава фізкультура. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина. Вінничани, герой України, військовий медик Віктор Івчук та військовослужбовець Ярослав серед 49 українців і українок, яких звільнили з російського полону. Про це на своїй телеграм-сторінці повідомив Вінницький міський голова Сергій Моргунов. З російського полону цього разу вдалося звільнити воїнів Збройних сил, Нацгвардії, Нацполіції, Державної прикордонної служби та цивільних. Також серед звільнених захисники та захисниці Азовсталі, повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами омбудсмана Дмитра Лубінця, стан здоров'я полонених дуже тяжкий. Учні одного із вінницьких ліцеїв виготовляють дрони для Збройних сил України. Запчастини для безпілотників друкують на 3D-принтері. Влітку учні пройшли відповідне навчання, волонтерять у позаурочний час. З матеріалами допомагають військові та місцеві жителі.
Учні 4 класу одного з ліцеїв на Вінниччині плетуть маскувальні сітки для захисників. Роблять це під час перерв або на уроках трудового навчання, розповідає директорка Антоніна Кацай. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ школярі виготовили та передали оборонцям 28 сіток. Сина та батька Віталія та Валерія Василаки ще на 2 місяці залишили під вартою до 11 листопада включно. Адвокати ж клопотали про домашній арешт. Засідання відбулось сьогодні у Вінницькому міському суді. Участь у судовому засіданні підозрювані взяли в режимі відеоконференції. Продовжити строк тримання під вартою на 60 днів, тобто до 15 години 20 хвилин 11 листопада 2024 року, без визначення розміру застави. Нагадаємо, батька та сина підозрюють у вбивстві поліцейського, незаконному поводженні зі зброєю та дезертирстві. 20 квітня під час комендантської години у Гасінському районі під час перевірки документів Віталій Василаки вистрілив у поліцейського. Від отриманих поранень загинув 20-річний інспектор Максим Зарецький. Згодом було виявлено автомобіль підозрюваних із боєприпасами. На судовому засіданні Віталій сказав, вистрілив, бо думав, що поліцейський вбив батька. Валерій Василаки підтвердив, у поліцейського стріляв син. Обоє уродженці Вінниччини – військові. За вбивство 20-річного поліцейського затриманим загрожує довічне. Відповідають за безпеку під час навчання, пропускний режим, запобігають правопорушенням або ж реагують на них. У ліцеї Жмеренки другий тиждень працюють офіцери служби освітньої безпеки. Це поліціянти, які контролюють, аби на територію шкіл не потрапили сторонні особи чи предмети. Проводять бесіди і тренінги з дітьми на теми булінгу, насильства у сім'ї та правил дорожнього руху. Понад 120 людей за рік відвідали село Стіна на Вінниччині. Аби популяризувати малу батьківщину, місцева жителька Валерія Маланська розробила екскурсійні маршрути. Серед локацій – церква 16 століття, старовинний козацький цвинтар, етноцентр та музей вишиванки. 60 юнаків та дівчат із Сульчинського району пройшли вишколи з тактичної медицини та військової тактики. Робили це у рамках обласного військово-патріотичного проєкту «Шлях воїна». Навчання проходили на базі страйкбольного майданчика на околиці Вінниці. Як поводитись на полі бою, маскуватись, вести захист з окопів та бліндажів, працювати в групах, навчали інструктори з бойової підготовки. До прем'єри вистави «Лавка» готуються актори Барського театру «Рівності». У трупі слабозорі і незрячі люди. Над постановкою, каже режисерка Ірина Дєдова, працюють із травня. Текст писала сама, зважаючи на запити акторів і специфіку їхніх захворювань. На реалізацію вистави отримали грант 1 мільйон гривень від Українського культурного фонду. Розмальовують автентичними подільськими мотивами хати, адміністративні і господарські будівлі. У селі Соколова на Вінниччині триває арт-проєкт «Мальована хата». До села на тиждень з'їхалися художники з Вінниці, Могилева-Подільського, Тульчина, Києва. У такий спосіб відроджують традиції українського народного малярства та популяризують настінний розпис. У Вінниці проходить Кубок України з важкої атлетики серед чоловіків і жінок. Всеукраїнське змагання приурочили пам'яті військовослужбовця 3-ї штурмової, героя України Дениса Лабунського. Впродовж 5 днів на базі обласної дитячо-юнацької спортшколи «Колос» змагатимуться 300 спортсменів із 20 областей України та міста Києва. Понад 400 спортсменів з різних регіонів приїхали до Вінниці на чемпіонат України з дзюдо серед молоді до 23 років. Такий чемпіонат у Вінниці проводять вперше за 20 років, каже президент обласної федерації цього виду спорту Ярослав Калитюк. Для Вінниччини це відповідальна подія, адже серед переможців обиратимуть тих, хто увійде до збірної команди України з дзюдо. Протягом 2 днів дзюдоїсти змагалися у 14 вагових категоріях. Екскурсії місцинами, де жив, працював і творив письменник Михайло Коцюбинський, зорганізували у Вінниці. Проводять їх у рамках проєкту «Майстерня міських екскурсій Михайло Коцюбинський». Загалом у рамках проєкту заплановано 11 екскурсій. Триватимуть вони до 22 вересня включно. Аби дізнатися, які саме, коли та де, і взяти у них участь, потрібно зареєструватись на сайті міської ради.